Всім, хто дивиться, доброго дня. Мене звати Вікторія, я юрист громадської організації «Юридична сотня». І сьогодні ми розглянемо пільги на навчання для учасників бойових дій, їх дітей, дітей загиблих, а також дітей внутрішньо переселених. Якщо ви маєте запитання, пишіть їх у коментарях під цим відео. Варто також нагадати, зараз хвилиночку ми оновимо нашу сторінку «Юридичної сотні». На наших вебінарах ми вже розглядали питання пільг на навчання для учасників бойових дій, їх дітей, дітей загиблих. Їх вела юрист громадської організації «Юридична сотня» Анастасія Бородуля. Ви можете переглянути цей вебінар у відео, в главі відео на сторінці «Юридичної сотні» Facebook. А також ви можете переглянути інтерв'ю, яке давав наш юрист Антон Красов, також ви можете переглянути. Там ми обговорювали пільги, встановлені на загальнодержавному рівні, які регламентуються Законом України про статус ветеранів і гарантії їх соціального захисту, а також порядком надання державної цільової підтримки деяким категоріям громадян на здобуття професійно-технічної та вищої освіти, затверджена постановою Кабінету міністрів від 23 листопада 2016 року номер 975. Згідно із зазначеними нормативно-правовими актами, пільги на навчання маються, перше, учасники бойових дій, друге, їх діти, також діти загиблих, у тому числі волонтерів та добровольців, це також діти осіб, які загинули під час участі в Революції Гідності, також діти померли внаслідок захворювання, отриманих в зоні проведення АТО, а також діти внутрішнього переселення. Надалі я буду говорити ВПО, так простіше. Отже, до видів державної цільової підтримки належить повна або часткова оплата вартості навчання, це соціальна стипендія, це безоплатне забезпечення підручниками, безоплатний доступ до інтернету, а також безоплатне або з пільговою оплатою проживання в гуртожитках. Відразу розповім дещо про соціальну стипендію, оскільки запитували, чи можна отримувати відразу і академічну, і соціальну стипендії. Отже, згідно з пунктом 4 постанови Кабінету міністрів про деякі питання виплати соціальної стипендії студентам вищих навчальних закладів від грудня 2006 року, номер 1045, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, а також студентам, які в період навчання з 18 до 23 років залишились без батьків, може виплачуватись одночасно і соціальна, і академічна стипендія. Як ми бачимо, учасники бойових дій, їх діти, діти загиблих отримувати одночасно і соціальну, і академічну стипендію не можуть. Якщо ви по рейтингу університету проходите на академічну стипендію, наприклад, то ви повинні обрати, отримувати академічну чи соціальну, оскільки вам також відповідно до законодавства належить право отримувати цю соціальну стипендію, то в такому випадку ви повинні обрати, яку ж отримувати. Щодо різниці, там різниця в розмірі, в принципі, невелика, вона десь становить 100 гривень. Отже, які документи потрібні для того, щоб отримати таку державну цільову підтримку? Для учасників бойових дій – це посвідчення учасника бойових дій, для дітей учасників бойових дій – це свідоцтво про народження їхньої дитини та посвідчення учасника бойових дій матері або батька. Для членів сімей загиблих – це посвідчення члена сім'ї загиблого, і для дітей внутрішньо переселених – це довідка про взяття на облік як внутрішньо переселеної особи. Багато запитань було ще з приводу того, яка ж все-таки процедура вступу в університет. Тому розглянемо це більш детально і так по порядку. Отже, документи ви подаєте на загальній основі, як і всі, в електронній формі. Для цього вам потрібно, там, коли подаєте електронну заявку, вам потрібно ввести свою електронну пошту, номер та рік отримання сертифіката ЗНО. Також ви маєте вказати серію та номер атестата, завантажуєте відсканований додаток вашого атестата,
Також вказуєте середній бал додатка атестати і завантажуєте відскановану фотокартку розміром 3x4. Після того, як навчальний заклад оприлюднює рейтинг, ви вже можете побачити, чи проходите ви на державний, чи не проходите. Якщо проходите на державну форму на бюджет, то ура, все чудово, вітаємо вас. Якщо ж не проходите на бюджет, ви повинні з університетом укласти контракт. І університет зобов'язаний перевести вас на бюджет максимум до 18 серпня. Але зазвичай це трапляється швидше, просто встановлений такий максимальний термін 18 серпня. І тут потрібно розмежувати. Якщо це дитина загиблого, то для дітей загиблих, діти загиблих переводяться на бюджет в обов'язковому порядку. Що стосується дітей, учасників бойових дій, то їх можуть перевести на бюджет тільки за умови, якщо по балах дитина пройшла хоча б на контракт, тобто якщо в дитини нормальні бали. Абсолютно усі діти, учасників бойових дій, не можуть бути забезпечені бюджетним місцем. Це буде відбуватись залежно від місць, наявних місць бюджетних на факультеті та від балів дитини. До контракту, який ви будете укладати, необхідно додати також всі документи, що посвідчують ваш, що підтверджують ваш статус. І важливо сказати, що контракт – це лише формальність, це його не потрібно боятись, і контракт є підтвердженням того, щоб мати якусь підставу ініціювати ваше переведення. При вступі в вищий навчальний заклад ми повинні керуватись умовами прийому до вищих навчальних закладів України в 2017 році, затвердженим наказом Міністерства освіти і науки від жовтня 2016 року номер 1236. Посилання ми розмістимо також під відео, щоб ви могли використовувати ці умови. У разі відмови отримані пільг, важливо, що вам необхідно звернутися безпосередньо до ректора навчального закладу, а також паралельно звернутися до Міністерства освіти і науки із письмовою скаргою. Отже, щойно ми розглянули пільги на навчання, які встановлені на загальнодержавному рівні, і такі пільги передбачені лише для здобуття професійно-технічної та вищої освіти. Але окрім зазначених державних гарантій, в сфері освіти у деяких регіонах України передбачені і додаткові пільги для учасників АТО та для членів їх сімей. Вони, як правило, надаються у вигляді безкоштовного харчування у школах, садочках для дітей-учасників бойових дій, а також в деяких окремих регіонах надають компенсацію учасникам бойових дій, які навчаються на контракті. Отже, розглянемо декілька таких обласних і міських програм, дізнаємося, куди звертатись, щоб отримати такі пільги та які документи для цього необхідні. Розглянемо Вінницьку область. Отже, в Вінницькій області затверджено порядок використання коштів обласного бюджету для здійснення компенсаційної виплати за навчання учасників АТО та їхніх дітей. Цей порядок передбачає механізм компенсації студентам із числа учасників бойових дій, їх дітей, дітей загиблих Вінницької області, які навчаються на контрактній формі навчання денного відділення вищих навчальних закладів лише Вінницької області, які вперше здобувають освітньо-кваліфікаційний рівень. Для отримання одноразової компенсаційної цієї виплати за навчання учасника АТО звертається до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації або за місцем проживання, де подає відповідну заяву. До заяви потрібно подати такі документи, як паспорт, ідентифікаційний код, копію ідентифікаційного коду, копію посвідчення учасника бойових дій, а також пред'явити оригінал посвідчення учасника бойових дій. Потрібна також довідка з навчального закладу про сплату за навчання за семестр, що пройшов, а також ваші банківські реквізити.
для отримання компенсаційної виплати для учасників, для дітей учасників бойових дій і дітей загиблих, один з батьків дитини, усиновитель або опікун звертається до органів соціального захисту населення за місцем проживання чи реєстрації з відповідною заявою. Окрім паспорта, ідентифікаційного кода, довідки з навчального закладу про сплату за навчання за семестр, що пройшов, і реквізити рахунку відкритого в банку до заяви також потрібно додати посвідчення члена сім'ї загиблого, свідоцтво про народження дитини для підтвердження родинних стосунків, а також заява від інших членів сім'ї про незаперечення у виплаті другому, про незаперечення у виплату одноразової компенсації за навчання тій особі, яка звертається. Юрій Герц у нас ставить запитання. Так, я бачила це запитання, ви ставили його, я пізніше трішки відповім на нього. Ну, ми розкажемо ще про обласні і міські програми, і тоді перейдемо до відповідей на запитання, які ви ставили під пустим анонсом вебінару. Отже, Житомирська область. У Житомирській області є бюджетна програма, яка називається «Заходи з психологічної реабілітації, соціальної і професійної адаптації учасників АТО і забезпечення постраждалих учасників АТО санаторно-курортним лікуванням». Назва така дуже гучна. Але за цією програмою, в цій програмі можуть прийняти участь учасники бойових дій. Потрібно звертатись до районних і міських управлінь праці та соціального захисту населення за місцем проживання. Цією програмою передбачено такі заходи, як навчання, перенавчання або підвищення кваліфікації. На сайті Департаменту праці та соціального захисту населення Житомирської облдержадміністрації, я посилання також додам, розміщені всі навчальні заклади Житомирської області, які здійснюють таке навчання учасників бойових дій. Ця інформація є актуальною, і всі навчальні заклади, які там виставлені, і наразі приймають учасників бойових дій на навчання. Як зазначили в департаменті, для того, щоб отримати таку пільгу, необхідно безпосередньо звертатись в навчальний заклад, а й детальної інформації можна дізнатися за телефоном відділу Департаменту праці та соціального захисту, телефон 044-24-08-62. Телефон я також розміщу під цим відео. Переходимо до міста Київ. В місті Київ передбачено першочергове влаштування дітей до дошкільних навчальних закладів, заснованих на комунальній власності територіальної громади міста Києва. Перше, друге, пільга щодо сплати за харчування дітей у школах, заснованих на комунальній власності територіальної громади міста Києва, а також пільга щодо сплати за харчування учнів дітей у садочках, перепрошую, заснованих на комунальній формі власності територіальної громади міста Києва. Для реалізації права на першочергове влаштування дітей до дошкільних навчальних закладів вам необхідно звернутися до управління освіти відповідного району міста Києва. Тобто, якщо ви зареєстровані в Дніпровському районі міста Києва, то ви звертаєтесь з Дніпровського району міста Києва державної адміністрації. Якщо в Шевченківську, то відповідно в Шевченківську району міста Києва державної адміністрації. Отже, пільга надається, до речі, за наявності пільг в обраному вами садочку. Необхідні документи – це оригінал посвідчення учасника бойових дій, це свідоцтво про народження дитини, а також довідку про реєстрацію місця проживання. Із зазначеними документами ви звертаєтесь до методиста з питань електронного запису дітей до дошкільних навчальних закладів. І там цей методист здійснює якби електронну реєстрацію вашої дитини за наявності зазначених документів. Що важливо є, що вже не потрібно ходити в садочок, виносити документи, а в обраному вами дошкільному навчальному закладі в садочку буде повна інформація про вашу дитину і про те, що ви маєте право на ось таке першочергове влаштування.
Щодо пільг на сплату за харчування дітей в садочках, то, як пояснили, вам потрібно звертатися безпосередньо в дошкільний навчальний заклад, тобто дізнаватися вже в садочку. Так, на запитання Сергій Шевченко ставить, якщо дитина учасника АТО навчається з 2016 року на контракті, чи має право на стипендію або на безкоштовний гуртожиток? Так, звичайно, якщо ваш батько має, ну, якщо ви дитина, чи якщо є наявне посвідчення учасника бойових дій, ви повинні звертатись безпосередньо до ректора із заявою для того, щоб оформити вам соціальну стипендію. Зверніться в університет і дізнайтесь, хто займається цими питаннями, подайте копію посвідчення учасника бойових дій. Також університети вимагають копію свідоцтва про народження для констатації родинних стосунків. І я думаю, все вийде. Соціальну стипендію точно будете отримати 1000 гривень. Як передбачено законодавством. І щодо гуртожитків також, я думаю, ну, це право передбачене законом України про статус ветеранів і не гарантії їх соціального захисту. І ви користуєтесь таким правом, як дитина учасника бойових дій, чи як учасник бойових дій, просто не бачу віку. Далі, повертаємося до наших обласних та міських програм. Київ ми розглянули, переходимо до міста Львів. В міській комплексній програмі передбачено безкоштовне навчання учням початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, батьки, які загинули, пропали безвісти або померли у зв'язку з безпосередньою участю в зоні АТО. Також передбачено безкоштовне харчування учнів шкіл та вихованців садочків, заснованих на комунальній формі власності територіальної громади міста Львова. А також, згідно з цією міською програмою, здійснюється залучення дітей-учасників АТО до програми плаванню у місті Львів. Для отримання зазначених пільг необхідно звертатись безпосередньо в навчальний заклад, подати такі документи, як посвідчення учасника бойових дій, якщо немає посвідчення учасника бойових дій, якщо ви ще знаходитесь в зоні АТО, то документ про безпосереднє залучення до виконання завдань в зоні АТО. Також потрібно до цього подати копію свідоцтва про народження дитини. Додаткову інформацію можна дізнатись за телефоном керівника міського управління освіти 032-297-5741. Телефон я також додам. Щодо питання, Сергій Карпенко ставить на питання, діти учасників бойових дій заочне навчання на магістратуру місто Київ. Про це розповім детальніше згодом. Отже, далі ми розглядаємо Одеську область. В Одеській області немає спеціальної програми для учасників бойових дій, натомість є загальна обласна програма для всіх жителів області. Ця обласна програма на 2016-2017 роки, називається вона «Захист і турбота», і в цій програмі передбачено надання стипендій інвалідам-військовослужбовцям, які брали участь в бойових діях в зоні проведення АТО. Ця стипендія надається щомісячно у розмірі 1320 гривень. Для отримання цієї стипендії потрібно звернутися безпосередньо в навчальний заклад, ну, Одеської області. Херсонська область. У Херсонській області є обласна програма, яка називається «Розвиток людського капіталу Херсонської області». Доповнена вона пунктом навчання учасників АТО і передбачає вона навчання демобілізованих військовослужбовців, що проходили службу в зоні проведення АТО у вищих навчальних закладах за гостродефіцитними спеціальностями. До таких спеціальностей належать це педагоги, медики, працівники культури та фізкультурно-спортивної галузі. З розрахунком там 75% з міського бюджету і 25% з обласного бюджету. Поширюється ця
програма на учасників бойових дій, інвалідів війни, дітей загиблих учасників АТО, але важливо, що тільки з міської сільської місцевості. От громадяни, які проживають у містах Херсонської області, на жаль, не зможуть скористатися цією програмою, тільки жителі Херсонської області і сільської місцевості. Чернігівська область. Чернігівській області немає обласної програми, але є в окремих містах Чернігівської області. Так, у місті Чернігів діє програма підтримки учасників АТО та їхніх сімей, мешканців Чернігова, на 2016-2020 роки, яка передбачає забезпечення безкоштовним харчуванням учнів шкіл, а також триразове безкоштовне харчування вихованців садочків. У місті Ніжень Чернігівської області є програма «Соціальний захист учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста Ніжина шляхом організації гарячого харчування 2017 рік». І згідно цієї програми діти учасників бойових дій, діти загиблих, а також діти внутрішньо переселені користуються правом на безкоштовне харчування в загальноосвітніх навчальних закладах міста Ніжина. Схожа програма також є у місті Прилуки Чернігівської області. Отже, в таких областях, як Волинська, Запоріжська, Закарпатська, Івано-Франківська, Київська, Кіровоградська, інші області, які ми не розглядали, немає обласних програм. Але я розповідаю тут лише про деякі міста. Якщо ж у області немає окремої програми, якою б надавались пільги для учасників АТО і членів їх сімей, це не означає, що в місті, в якому ви проживаєте, немає своєї окремої програми. Вам необхідно звертатись в міську раду, на сайтах міських рад, як правило, є всі міські програми, і там ви можете дізнатися, чи є програма щодо забезпечення учасників АТО та членів їх сімей якимись окремими пільгами, тому в числі пільгами в сфері освіти. Сьогодні, до речі, наш юрист Антон Красов представив своє дослідження щодо наявних пільг в сфері освіти у місті Кропивницькій. Тому, хто з Кропивницького, можете звертатись до Антона, там є готовий і змістовний матеріал. Отже, якщо, наприклад, програмою вашого міста передбачено, що ваші діти мають право на безкоштовне харчування в школі або в садочку, то для реалізації цього права вам необхідно написати заяву на ім'я директора навчального закладу і з проханням звільнити вас від сплати за харчування вашої дитини. Я підготувала зразок заяви, вам покажу. Тут потрібно зазначити директору школи чи загальноосвітнього навчального закладу чи дошкільного навчального закладу, номер такий-то, прізвище, ім'я по батькові, домашня адреса, робочий телефон, заява. Прошу звільнити мене від сплати за харчування моєї дитини такої-то такої, яка навчається у загальноосвітньому чи дошкільному навчальному закладі, номер такий-то, у зв'язку з тим, що її батько, мати приймає участь в антитерористичній операції, і додати посвідчення учасника бойових дій чи довідку про безпосереднє залучення до участі в зоні проведення АТО. Отже, ми з'ясували, що на загальнодержавному рівні пільги поширюються тільки при вступі в навчанні професійно-технічних навчальних закладах, а також вищих навчальних закладах. Пільги в школах, в садочках та інші додаткові пільги в вищих навчальних закладах встановлюються на місцевому рівні. І для отримання інформації про ці пільги необхідно звертатися в органи місцевого самоврядування або безпосередньо в навчальний заклад. Тепер я готова відповісти на ваші запитання. Спершу на ті, які ви залишали під постом анонсу вебінару. Ніколай Ажогов запитував, чи пільги при вступі в вищі навчальні заклади діють тільки до 23 років? Дуже цікаве запитання. І як зазначено в Законі України про вищу освіту, а також в Законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, державна цільова підтримка
надається на період до закінчення навчального закладу, але не довше, ніж до 23 років. Дуже цікава норма, але в умовах прийому до вищих навчальних закладів на 2017 рік цієї умови немає. Як нам відповіли в міністерстві, ви особи, які старше 23 років, і ви, Микола, можете подавати документи і поступати по пільгах у вищий навчальний заклад. Єдине, що ви не зможете отримувати соціальні стипендії, але зможете ж отримувати академічні, звичайно. Так, Юрій Гець питав, чи діти учасників бойових дій мають право на пільги при вступі на магістратуру. Також Сергій Карпенко запитувався, діти учасників бойових дій, чи мають пільги при вступі на магістратуру заочне навчання. Відповідаю. Як нам відповіли в міністерстві, при вступі на магістратуру ніякі пільги, ніякі квоти не діють. Але потрібно пробувати. Ну, ось я вдалий приклад, щасливий студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Рік назад я подавала документи в університет, на бюджет не пройшла, пройшла на контракт. Після цього я звернулася в міністерство, мені відповіли, що дійсно ніякі пільги не діють при вступі на магістратуру, і я вирішила звернутися в міністерство скаргою і паралельно звернулася до приймальної комісії Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Там я написала заяву на ім'я ректора з проханням, щоб той клопотав у Міністерство освіти і науки України про виділення мені окремого бюджетного місця. І чудо сталося, окреме місце виділили. Позитивна історія також у мого однокурсника, який навчається зараз же ж у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Він також не скористався пільгами при вступі, оскільки йому було відмовлено. І він поступив на контракт. А вже під час навчання він зрозумів, що можна скористати все ж таки пільгами. Знову ж таки звернувся до ректора і з заявою просив виділити йому бюджетне місце. Йому відповіли, що місце виділять, коли тільки воно з'явиться, йому його переведуть на бюджет. І от пару місяців назад, після першого семестру, його перевели на бюджет, а кошти, які він давав за навчання на контракті, йому повернули. Щодо заочної форми навчання, то пільги не діють також на заочну форму навчання. Ви не можете поступити за пільгами. І що стосується другої вищої освіти, ці пільги також не поширюються на здобуття другої вищої освіти. У нас запитання ставить Світлана Кубрак. У мене теж запитання. Треба вступати до магістратури і в Києві. Які пільги по УБД і куди звертатись, якщо в гуртожитку безкоштовно не селять? Щодо пільг я щойно розповіла для учасників бойових дій. Ви поступаєте на загальних умовах, тоді дивляться по рейтингу, які вас бали, і в залежності від того, чи є місця на факультеті, і від того, які вас бали, чи хороші, чи достатньо хороші, чи ні, вас будуть переводити, після того, як ви укладете контракт, вас будуть переводити на бюджет. Якщо безкоштовно не селять в гуртожитках, звертайтесь, будь ласка, безпосередньо до ректора із скаргою, а також можете зателефонувати Міністерству освіти і науки України. Я розміщу інформацію, їхні контакти також під цим відео. Якщо у вас виникли ще додаткові запитання, пишіть їх під відео чи мені у приватні повідомлення, буду рада відповісти. І оскільки зараз триває вступна кампанія, бажаю успіху і батькам, і дітям, наснаги, терпіння і успіхів. Вебінари на сторінці Юридичної сотні проходять регулярно. Лайкайте сторінку Юридичної сотні, поширюйте це відео і до нових зустрічей. Успіхів вам!